Жителі Сумської області зараз питають, як зміниться їх повсякденне життя після введення воєнного стану в прикордонних областях України. Власне кажучи, особливим чином воно не зміниться. Воєнний стан вводиться для того, щоб держава змогла вжити додаткових заходів для захисту можливої збройної агресії Російської Федерації. В повній мірі воєнний стан буде введений лише в випадку відкритої агресії з боку Російської Федерації, широкомасштабної наземної операції. Зараз воєнний стан в Сумській області означає, що буде посилення патрулювання наших вулиць, буде посилено режим пропуску в прикордонних пунктах з Російською Федерацією, буде проведена робота по уточненню мобілізаційного резерву, і цей мобілізаційний резерв буде перевірений ще раз. А життя кожного сумчанина, воно, власне, не зміниться. Повторюю, якщо не буде наземної операції.